на берегах понту, не зрозуміти його нам до стонту. Люди з легенди, варвари з міфів, дивний народ, що кличеться скіфи. Воїни наші таке повідають, сотнями скіфів у битвах вбивають. Топлячи села у варварській крові, а із степів ідуть тисячі нові. Це ми поїдемо на крути. А чому ви їдете на крути? Шанувати пам'ять героїв. І це ви щиро робите, чи просто так? Щирого серця. Точно? Бо зараз висадим. Так і так. Їдемо сигналом, все як має бути. Храми богів від чужинців ховають. Так повелося від батька до сина. В дивнім народі, що зветься русини. Сашко, помахай рукою! Дайте йому прапор! Прапор дайте йому! Да, по цих рейках нелегко йти. Я думаю, як же це було 93 роки тому. Сніги були, напевно, ще більші. Зловиш? Встановлення прапора на паротязі. Укрута. Як до чого сюди приїхали? Ми приїхали, щоб об'єднатися. Схід і захід разом. Схід і захід. Так, і ще ми поважаємо дівчинки, які цей схід і захід з'єднали. І тих хлопців, які тут полягли. Більше того, ми теж готові продовжити їхню справу. І пора вже з цим покінчити, з тим, що відбувається в Україні. Все. Так як вони це зробили, рішуче, треба і нам так само зробити. Вісті страшні носять наші іуди, що завелися між ними чужинці, дивні якісь на ім'я українці, що завелися між ними чужинці, дивні якісь на ім'я українці, що завелися. Я дуже коротко голові сказав, чи я тут прохожу. Є історія російська, да? Є царські війська, є Біла гвардія, да? Є більшовики. А тут наші, зрозумійте. Отут наші, і це наші війська, це наші хлопці, це наші бійці. От представте на секунду, що отут вали на вала, яку вони зупиняли, отут не більше. Дякую за увагу. Не міг у мене, як ливий кріт. Я хочу жити, хочу здобувати світ. На цій землі я залишити хочу слід. Я втілить мушу заповіт. На цій землі лишити хочу добрий слід. Я втілить мушу заповіт. Не йти до зайди на поклон. І не чекай свого народу похорон. А говорить лише мечем, списом зі злому, іти шукать новий вогонь. А говорить лише мечем, списом зі злом, іти шукать новий вогонь. Не з краю я зведу свій дім, щоб у запічку було запішно у нім.
серед пустелі богом проклятих осель, свою зведу я цитадель. Серед пустелі богом проклятих осель, свою зведу я цитадель. На вітер слів я не пущу, попрагне тю земля, мов засуху дощу. І моя мрія духу не полон, а лиш наказ, лише закон. І моя мрія духу не полон, а лиш наказ, лише закон. Автопаті після поїздки в круг. Може десь у лісах ти чарзілля шукала, сонце руду знайшла. А ці котлети замовляють, не наїдяться ніяк. Червону руду не шукає вечорами, ти у мене.